Допомога тут і зараз. У молодіжному центрі «Артино» відкрили відділ з підтримки. Займатимуться збереженням та відновленням психологічного здоров'я дітей, підлітків, молоді і їх батьків в умовах війни. Це той відділ, який буде працювати, допомагати всім вінничанам, кому потрібна буде психологічна допомога. Звернутися до відділу зможе кожен, хто потребує психологічної допомоги. Ця послуга безкоштовна. Відділ психологічної підтримки можуть відвідувати не лише наші вихованці, гуртківці Центру підліткових клубів, їх батьки, їх родичі, але й всі пересічні громадяни. Також можуть відвідувати і внутрішньопереміщені особи. Команда відділу – 5 відібраних практичних психологів. Кожен працює за своїм напрямком. Звичайно, все робили з нуля, придумували, які ми послуги можемо надати, проходили відповідні навчання, кожен індивідуально в своєму напрямку, кому який напрямок подобається, то і для себе обирали. Продовжуємо навчатися і зараз, ми не зупиняємось. Також в кожного психолога є курси, які вони проходять для того, щоб вдосконалювати свої знання і навички. У відділі люди можуть отримати індивідуальні та групові консультації, пройти тренінги та навчання. Організатори планують надалі розвивати проєкт. Якщо потреба буде рости, то, звичайно, будемо збільшувати і кількість штатних одиниць, розуміючи, що все це потрібно і на це є запит. Психічне здоров'я під час військових дій є вкрай важливим. У разі відчуття апатії чи тривоги, якщо самотужки не можете вгамувати свій стан, обов'язково звертатись до спеціалістів.